Так, страховий поліс і технічний контроль на транспортній засіб. На Волині активно борються з незаконною вирубкою ліса. Щоб запобігти розкраданню сировини, місцеві органи перейшли на 100% електронне маркування деревини. Відтепер у єдиному реєстрі можна відстежити детальний рух деревини. Цю машину зупинили в селі Прилісне Маневицького району. Окрім бірок на колодах, для їхнього перевезення водій повинен мати спеціальні дозволи. Я обираю асортименти. В даному випадку породи, хвойні, сосна. Продукція – це є пиловник по 4 метри, вношу номер бірки, беру я першу бірку, носимо номер 096. Будь-який чіп його можна використати тільки один раз, тому що тут є магнітна стрічка, є номер і за кожним номером числиться, наприклад, там може бути пиловник другого сорту там, або, наприклад, якийсь штабель, там дроватик, сировина і так далі. Дозволи на перевезення лісу роздруковують безпосередньо на місці рубок. У них указують розмір колоди, де зрубане дерево і всю інформацію про автомобілі водія. За номером бірки на сайті будь-хто, будь-де може перевірити, чи зареєстрований вантаж, а викрадений – повернути. Приблизно, якщо йде на куб деревини три бірки, це порядка 6 гривень. 6 гривень, у нас в середньому ціна на знеособленого кубометра сягає 640. 1% від реалізаційної ціни припадає на електронний облік ведення. Ну, 30-20% значно збільшилось складених протоколів і тому подібне, ніж було раніше. Не треба, що раніше все від руки писалося, і всі щоденники, всі звіти. Зараз це все робиться автоматизовано. На впровадження електронного маркування лісова галузь Волині витратила понад 2 мільйони гривень. І це дало економічний зиск. Штраф за зрубане дерево становить 3-4 тисячі гривень, що у двічі перевищує його вартість. А лише торік через електронний реєстр вдалося виявити понад 1000 спроб незаконного збуту лісу. 2015 рік сплата 192 мільйонів до бюджету. У нас було десь біля 72% і 50% при реалізації на експорт. Сьогодні йде 100% як при заготівлі, так і при реалізації. Внутрішній ринок, експорт. Тепер розкраданню покладуть край, запевняють керівники. Але побороти незаконну вирубку вдасться тільки тоді, коли браконьєр зрозуміє, що вивезти крадене не вдасться. А до єдиної електронної бази приєднаються всі лісокористувачі. Закон про це мав набути чинності з 1 липня, але наразі Верховна Рада його відкликала.